Середини березня, коли в Україні ввели карантин, Покровськ пережив декілька коронавірусних стадій – від повної відсутності людей на вулицях до, по суті, безмаскового сьогодення. Альтернативний варіант носіння маски – мати її десь під підборіддям, на руці або в сумці, одним словом, недалеко біля себе. Ношу. Вон сумки. Коли в магазин захожу, я одягаю, а по вулиці я йду, не одягаю. А я боюсь, так, коронавірус є, я не хочу без маски, давай. На улице не ношу, но я вот в маршрутке ехала, одевала, естественно. Ношу, но бывает забываю. Ну, раз люди заражаются, значит угроза еще есть, поэтому пока стоит. Більшість молодих людей без масок там, де цього не вимагають продавці, офіціанти чи будь-хто інший. На вулицях, якщо у людини немає наміру заходити в якесь громадське місце з маскою, хоч якось надягнутою поближче до обличчя, переважно літні люди. В магазин везде ми заходимо і носимо маски. Ну, а так по вулиці. Ми ж знаходимося в групі ризика, возраст вже такий, так що нам по-любому треба немножко придержатися. Життя у нас вже мало залишилося, треба прожити її нормально. Не можу ще зняти. Зараз заболіваємость кожен день передає велика, а все одно люди всі. А я йду, як вроді не від міра сього. Тому що такий возраст, вже майже 60 і боїшся заболіти. Везде носите, и на улице, и везде? И на улице, и на работе. А дома, конечно, нет. В аптеках бажаючих щось купити майже немає. Вірусна хвороба вже не лякає настільки, що хочеться купити ліків побільше і від усього. У аптекарів розпитують лише про засоби захисту. Зараз тільки от средства защиты и антисептики спрашивають. І маски. І маски. На ринках покровчани майже всі без масок, а ось продавці, пам'ятаючи тижні без роботи, маскового режиму дотримуються строго. Хоча і не дуже вірять в те, що це їх якимось чином захистить. Жарко, і з цією маскою, здесь от все лицо нічого не зробить. Ну, неудобно, що людям жарко. На свіжому воздухі, ну, маски, зачем, я не знаю, в принципі. Надо, вони, що не допомагають. Вірус там такий маленький, а в цій маскі дірки які, ну, не знаю, мені кажеться, на свіжому воздухі зачем. Також в захисних масках працівники кафе. І цього вимагають від своїх відвідувачів. В маршрутках – де як. Хтось в масках по необхідності, хтось вірить в те, що вона від чогось може і врятує. Бабушка заставляє. Так другий раз і опускаю, коли так, де людей нет, свободно. Ми завжди, от з онуком ми їдемо, я завжди в магазини, на ринки, в автобуси, в маски. Навіть іноді на ринок, особливо на хитрий, там майже нікого в маски немає. Сьогодні з нами поспілкувалась пару десятків мешканців Покровська. Одні вірять в смертельну загрозу коронавірусу, інші не дуже. Але відповідь на питання, чи є серед знайомих хворі на COVID-19, у всіх одна. Ні, у мене ні. Ні, ні. Нікого ні, абсолютно. Ні, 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 ні. Ні родственників ні, слава Богу, ні, ні, ні. Ні, слава Богу, ні. Ні, ні. Ні, Боже, збав. Ні. Тут нету. Бог милує. До кінця чергового етапу подовженого карантину 5 тижнів, а там вже і осінь.